Інформаційна пауза завершена. Ми продовжимо наш світанок. Працюємо наживо і сьогодні говоримо про п'ятницю. Про п'ятницю давайте послухаємо, що нам скаже нам Наталя Павленко в прогнозі погоди. Усім доброго ранку. Помітила, що погода також любить п'ятницю. Чим ближче до неї, тим краще прогноз погоди. Так, зараз температура повітря -2, вологість 77%, атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. Вийшла я на вулицю, тут доволі таки прохолодно, мінус відчувається, калюшки всі замерзші і на землі лежить іній. Однак, дуже добре, що світло, хмар на небі немає і вже на небосхилі прокидається сонечко. Загалом день обіцяє бути сонячним, без опадів, з максимальною температурою до +1. Ще до вихідних то нас очікує потепління. Максимальна температура сягне 6-7 градусів із позначкою плюс. І ці вихідні також будуть сонячними. Я їх особисто вже дуже чекаю. На цьому в мене все. За півгодини з вами зустрінемось. А вам бажаю гарного настрою.